Привіт, малята! Сьогодні поговоримо з вами про корівку. Корова англійською перекладається як cow. Вони дуже дружелюбні тваринки. У стаді вони вибирають собі друзів та облизують їх і таким чином висловлюють своє дружне ставлення один до одного. А ще у cow на носі є унікальний малюнок, який можна порівняти з відбитками пальців у людини. Більше такого малюнка немає ні в однієї cow. І фермери в одному зі штатів США використовують це при пошуку вкраденої корови. Ось така вона цікава cow. В множині корови будуть cows. До наступних зустрічей! Бувайте!